Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Вибори відбулися, результати практично уже зрозумілі, тому як розвиватимуться події далі, ми поговоримо в нашій студії з народним депутатом України Сергієм Капліним. Я вітаю вас в нашій студії. Ви представляєте у парламенті фракцію «УДАР», і якщо говорити саме про вашу політичну силу, то уже можна сміливо заявляти, що саме ваша політична сила отримала перемогу в Києві, ви матимете свого мера і найбільшу, найчисельнішу фракцію в Київраді. Власне, саме на такі результати ви десь і сподівалися? По-перше, я хотів би подякувати усім киянам, які дали такий великий кредит довіри. Це найбільш важливіший кредит для нашої держави, важливіший за кредити Міжнародного валютного фонду, будь-які інші, тому що останні кілька років Київ не мав повноцінної влади, він не мав влади, яка б служила людям. Друге, безумовно, той мандат довіри, який кияни надали лідеру нашої політичної сили «УДАР» Віталію Кличку, а також нашим політикам, це неймовірна відповідальність. Особисто я докладу усіх зусиль, аби і далі між киянами і нашою політичною силою, фракцією у Київраді, було достатньо єдності, консолідованості, і ми змогли провести надзвичайно непопулярні, але необхідні Києву реформи. Сергію, часу залишилось, власне, для того, щоб виправдати такий мандат довіри, який дійсно громадяни, кияни вам надали, не так багато. Ну, приблизно так умовно будемо 500 днів, враховувати в 500 днів. Чи маєте вже сьогодні стратегічні бачення, як це має відбуватися, і тактичні дії, що ви будете розпочинати? Безумовно. Ви знаєте про заяву Віталія Кличка, про те, що за 500 днів кияни повинні побачити нову якість політики і нову якість управління Києвом. Перший крок, який потрібно зробити, це провести аудит стану Києва. Ми повинні дізнатися про усі без винятку проблеми, кожної без винятку людини, кожного суб'єкту господарювання, проблеми на кожному квадратному метрі нашої столиці. І з урахуванням цих наслідків, результатів аудиту, повинно бути презентовано і розпочато реалізацію плану стратегічного оновлення Києва. Йдеться про генеральний план Києва? Це стосується не тільки генерального плану. Угу. Генеральний план Києва – лише один із аспектів майбутніх реформ. Це і програма інноваційного розвитку, і залучення інвестицій, і побудови нової системи управління містом. І головне, найголовніше, я про це зауважував Віталію Кличку, це необхідність постійного діалогу між киянами і їх лідером, мером міста. Саме спираючись на такий діалог, можна разом розв'язувати будь-які проблеми і головне – знаходити розуміння. Ну і вимога киян щодо справедливості у місті. 20 останніх років Київ грабували літніх людей, грабували підприємства, грабували бюджет, розграбовували нашу столицю. Віталій має проявити надзвичайно серйозну політичну волю повернути киянам вкрадене попередніми мерами і попередніми політиками, фракціями, аби люди зрозуміли, що політичної волі «УДАРу» Віталія, наших політичних партнерів, достатньо, аби боротися з корупцією. Бо саме корупція у місті є витоком усіх, без винятку, економічних, соціальних, інших проблем у столиці. Ви сказали про діалог з киянами. В якому форматі він має відбуватися? Давайте згадаємо, що принаймні таке намагання спілкуватися напряму з киянами мав запроваджувати Черновецький. Пам'ятаєте, ті зібрання під Київрадою, там запитання, відповіді, телефонні дзвінки. В якому форматі дійсно налагодити діалог для того, щоб він був ефективним і проблеми вирішувалися? Як це буде відбуватися? На сьогодні вже є розуміння такого? Дуже просто. Вважаю, я особисто вважаю, що за кожним із коаліцій в Київраді має бути закріплено відповідно дільницю, відповідну частину Києва, де проживають кияни. І він повинен звітувати про свою роботу, про роботу коаліції. Так само, як і мер. Це перша складова. Звітуючи
запитувати, з'ясовувати основні побажання. Влада і мешканці міста повинні йти пліч-опліч у цій надзвичайно серйозній роботі. Потрібно буде йти на дуже складні реформи. І кожен раз ці реформи треба пояснювати киянам, на пальцях розказувати, що буде відбуватися і для чого. Брати зобов'язання. Інакше не провести ті зміни, які необхідні сьогодні. Це, до речі, формула в цілому по країні. Ну і останнє, що я б хотів сказати, це необхідність проведення тих змін, які очікує вся країна, але першочергово в Києві, бо Київ є, ви знаєте, лакмусовим папірцем, що має продемонструвати якість нової влади. Це боротьба з корупцією, люстрація, нові форми і методологія управління містом. І я знаю, і ви прекрасно розумієте, і знає більшість киян, світом напрацьовано прекрасні міжнародні практики місцевого самоврядування, прекрасні практики реформ. Рецепти є, потрібна політична воля для їх реалізації. З Кличком в Київ прийшла така політична воля. Закон про столицю, про Київ, ви будете виносити і наполягати активно просовувати саме цю ідею? Про нього багато говорять, але ми зараз з вами перейшли до другої частини, не менш важливої нашої розмови, не менш важливої за київські вибори. Так, я повинен засвідчити і звернутися до виборців, до усіх без винятку громадян України на сході, на півдні, на заході, в місті Києві. Ми маємо сьогодні створити фронт. Фронт боротьби проти цього скликання Верховної Ради України. Я не бачу бажання саморозпуститися. Ця Рада, на жаль, не виконує сподівань і не виконувала сподівань українських громадян. Вона так і не почала працювати. Вона ганьбила українську політику, вона суттєво зменшувала довіру до українців до своєї влади. Я не бачу іншого шляху, ніж розгін цієї Верховної Ради. Саме розгін. Тому що те, що сьогодні там є, здебільшого, за винятком окремих політичних сил, це або агенти Кремля, які працюють на зарплаті. Я кажу конкретно про Симоненка і фракцію, його фракцію комуністів, яку я розжену вже на наступному тижні. Звідти, за моєю інформацією, вийшла Оксана Калетник. Чим її вітаю і вважаю це історичний для неї як політика і людини крок. Я вже підготував звернення до адмінсуду міста Києва про забезпечення припинення функціонування фракції Комуністичної партії України через те, що у ній немає жодного мажоритарника після виходу Калетніка. Це перше. Друге. Нужне серйозне почищення Ради від таких як Царьов, син Януковича і багато інших в лапках видатних українських політиканів, які продовжують отримати зарплатню. У мене питання, за що? За те, що зруйнували долі мільйонів українських громадян? За те, що знищили українську армію? За те, що знищили українську економіку? За те, що Україна посіла почесне третє місце в світі за вивозом капіталу і цінностей за кордон? Із нашої держави. Ну і останнє. Змінилася країна і повинна змінитися Рада. Що робити? От що робити дійсно? Процедурно. Як це здійснити? Зрозуміло, що ваша фракція буде основною пропрезидентською силою в нинішньому парламенті, але вам потрібні союзники. Хто це може бути? І яким чином ви будете забезпечувати ті реформи, про які от зараз ви згадували? Наша... Як в Київраді, так і, власне, і в Верховній Раді. Що і як мають розвиватися події далі? Перше. Саморозпуститися. Багато яким чином? Від чого зараз, вже до інавгурації, підкреслюю, до інавгурації і промови президента, залежить від фактичного президента країни Петра Олексійовича Порошенка. Він має бути, перше, надзвичайно жорсткий в питаннях захисту інтересів країни. Перше. Друге, жорсткий і послідовний в питаннях захисту цілісності України. Третє, він має дати сигнал Верховній Раді про те, що вона 100% змінить свій склад і буде розпущена. Але разом з тим він має дати сигнал про те, що кожен народний депутат до того, як вона буде розігнана,
відповідно до закону, і я скажу зараз, як це відбудеться, кожен депутат несе персональну відповідальність за стан і порядок в країні. Жодному з народних депутатів не вдасться сьогодні через популістські виступи, бризкання сліною з трибуни Верховної Ради, маніпуляції, роботи на спецслужби іноземних країн, дестабілізувати ситуацію. Інакше, після обрання кожен такий розумник буде за ґратами. Це буде моя вимога, і я буду стежити, ініціювати ці процеси. І останнє. Так, у нас наразі немає твердих юридичних передумов для розпуску Верховної Ради. Я не в тому віці, щоб вірити в казки про те, що хтось піде після виступу президента з цього приводу і прохання нового уряду, президента, коаліції, до інших народних депутатів, прохання саморозпуску. Я допоможу новому українському президенту разом з українським народом, разом із своєю політичною силою, із своїм лідером розігнати цю Верховну Раду. І вже для цього багато роблю. За останній місяць... Відкривати секрети не будете? Я об'їхав близько 16 областей. У кожній області створено штаб для підготовки загальнонаціонального страйку українських громадян, багатомільйонного страйку, з єдиною вимогою – розпуск Верховної Ради України. Якщо потрібні будуть шини біля Верховної Ради, палаючі, якщо будуть потрібні масові акції протесту по усій Україні і біля Верховної Ради, біля будинків народних депутатів, які зганьбили себе, біля їх заводів, якщо потрібно буде будь-що для того, щоб вона пішла, це все буде. Люди до цього готові. 95% українських громадян на Сході, до речі, і на Заході готові і будуть приймати участь у цій внутрішньополітичній парламентській революції в країні. Ще один Майдан? Я думаю, що у народних депутатів України, окремих народних депутатів України, гарна пам'ять, і вони пам'ятають Майдан, Євромайдан, який був. І вони дуже швидко приймуть рішення вже після анонсу цих подій. І друге, повірте мені, для того, щоб Рада переобралася, потрібно дуже прості речі. Потрібно просто закрити цей щурячий перехід під землею з залу Верховної Ради по комітетам, в кабміни і таке інше, нацбанки, куди депутати тікають, роззосереджуючись після закінчення своєї роботи. Я не знаю, в якій країні ще депутати під землею тікають із Ради після роботи. Пане Сергію, що може дати старт отим подіям, про які ви зараз говорите? Що може спровокувати? Старт вже є. Я почав роботу. До активних дій. Я вам відкрию більше секрет. Зараз я веду перемовини з низкою медіаресурсів, окремих телеканалів. Ми не виключено, що зробимо мобілізаційні приїзди на вокзали усіх міст України. І буду я... Практично вже з наступного тижня? Буду я цим люстраційним туром для очищення люстрації, очищення, якщо в перекладі, ви знаєте, означає очищення. Очищення Ради, їздити по країні стільки, скільки треба, аби змусити Раду оновитися. Маючи зовнішнього агресора і такі виклики на сході країни, ми ще можемо розпочати воювати всередині от такі події. Це для чого? Задайте мені краще інше питання. Хто винен в тому, що ми за кілька тижнів і не виключно щоднів не провели якісної антитерористичної операції? Ми не закрили рота окремим політикам, які ситуацію своїми діями і, до речі, фінансуванням цих дій дестабілізували максимально і спричинили смерті в Одесі, спричинили смерті на Сході, спричинили смерті у центрі країни. Хто це? Верховна Рада України і окремі депутати, Єфремови і тому подібне. Відповідальність кримінальна. Хто дозволив Царьову відкривати рота, говорячи про те, що Донбас
хоче створити свою окрему республіку. І вони знають, якщо не будуть гинути люди, якщо не буде розбіжностей і гострого конфлікту з приводу мови в країні, то Царйови, Єфремови і Єжи з ними не матимуть роботи. Бо вони не вміють нічого в своєму житті, ніж як вбивати людей своїми дурними балачками. Пане Сергію, ви сьогодні порушили багато таких окремих тем і, власне, багато питань. І багато невідомих. Тобто відповіді потрібно ще буде на них знайти. Відповідь, я сподіваюся, що... Відповідь одна. Українські громадяни разом із тими політиками, яким вони довіряють, зараз мають об'єднатися і закінчити справу. Потрібен контрольний постріл в мафію Януковича. Контрольний постріл – це переобрання Верховної Ради України. Президент України не може бігти до майбутнього по болоту. По цій Верховній Раді нам потрібна магістраль швидкісна, а це нова Верховна Рада. Дякую вам за розмову. Народний депутат України, представник фракції «УДАР» Сергій Каплін був гостем нашої студії. Це була його позиція, його бачення розвитку найближчим часом, як розвиватиметься події в Україні. А нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь парламентський телеканал. До побачення. До побачення, найкраще.